У Сумах відбулися змагання з кікбоксингу ВТК, відкрита першість у США «Колос». Вихованці 5 спортивних шкіл міста розіграли 27 комплектів медалей. Загалом більше півсотні кікбоксерів змагались за звання кращого у своїй віковій та ваговій категорії. Попри постійні повітряні тривоги, змагання пройшли у безпечному місці. Сумський центр професійно-технічної освіти надав приміщення, яке використовують не лише як спортивний зал для тренувань, а й в якості укриття. Представляли спортсменов около 5 клубов. Это спортивная школа «Колос», городская. Это клуб «Спарта», это областная школа единоборств. И еще несколько тоже ДЮСША. Это соревнования такого начального уровня, которые дают очень хороший досвід. Вот. Наступний етап – це чемпіонати України, міра, які відбудуться восени цього року. Кікбоксинг – одне з найпопулярніших та найефективніших бойових мистецтв у світі. Цей вид спорту поєднує елементи боксу, карате та інших бойових мистецтв. Головний суддя змагань – майстер спорту з боксу, суддя міжнародної категорії Володимир Писанець. Про спортивний потенціал Сумщини може говорити годинами, як і про свій досвід у ролі професійного спортсмена, а згодом – судді. Про те, що дають ці змагання юним кікбоксерам, говорить так. Якщо хочете, щоб спортсмени у тренерів росли і були майстрами, то повинні починати отак з дітей. А чому так? Та тому що не всі на сьогоднішній день можуть поїхати на якісь змагання на чемпіонати України, тим навіть на чемпіонати світу, бо я знаю по своїх бійцях, що вони, немає в них коштів. А де ж їм тоді повишати свою майстерність? Та оце не таких змагання. Оце дякуючи таким людям, як Вова Штайбергер організовує, як там Коля Коренєв організовує теж, як Коля Кравченко там організовує бої. Сумщина спокон віков, з 90, скажімо так, при незалежній Україні, з 91-го року вперше провела в Романтиці в 91-му році чемпіонат СНД з контактного карате, з якого потім виріс кікбоксинг, з якого потім виросли козацькі двобої, з откуда появилися панкратіони, з откуда появилися і тому подібні бої, і такі ж, як і ММА, такі, як і бойове самбо. Починаючи із Сумщини. Це, розумієте, це велика честь для Сум. Перемога у змаганнях – результат кропіткої, тривалої праці спортсмена і його наставника. Від того, чи зуміє тренер знайти підхід до дитини, зацікавити її та підтримати в моменти труднощів, залежить її подальший інтерес до спорту в дорослому житті. Задача кожного тренера – виховати в дитині дисциплінованість, наполегливість, вміння контролювати свої емоції, визнавати помилки і тверезо дивитися на ситуацію, говорить заслужений тренер України Віктор Чичикалов. Перша задача таких соревновань – це воспитательна. Якщо відсутствує воспитательна частина, це вже не робота з дітьми. Це, пусть мене простять, наїздники, це робота конюха. Первое – воспитание, второе – оздоровление и третье – образование. Три задачи, которые мы должны решать с этими детьми. Чем больше будет вот таких смаганий, чем больше будет вот этого общения, тем больше мы будем понимать о том, что есть нация. Вот. Одни воюют там, а вторые готовятся здесь, если это придется. Дай Бог, щоб це не прийшлось. На цей турнір Віктор Чичикалов привів двох своїх спортсменів. Один з них – 15-річний Олександр Семібратов, вихованець клубу «Нокаут». 7 років поспіль займався гімнастикою, нині ж перейшов у кікбоксинг. Юнак зізнається, різниця між цими двома видами спорту колосальна. Проте зрозуміти основні принципи, тактику і стратегію ведення бою вдалося доволі швидко. І тому підтвердження – чергове перше місце. Я виграв по кікбоксингу область, потім поїхав до України, там теж переміг. Зараз теж переміг на змаганнях і планую їхати на світ. Мій тренер мене вчив, що треба мати характер, що треба робити так,
що треба бути більш розслабленим, щоб був удар, треба швидкість, треба защита, треба робити все, що мені говорив тренер. Я довіряв йому. І він мене як воспитав і зробив з мене спортсмена. На перепочинок у спортсменів часу небагато. Далі знову тренування, напружені поєдинки і нові перемоги.